меня ниже не опускается. Что у тебя ниже не опускается? Это моя зависимость. Давай, Марсан, промо на начало видоса какой-нибудь. Я скажу, что я с этих. С предусмотрителем. Нет, это старая тема. Это слабая промо. Это слабая промо. Я тебе скажу, что я с этих. С неалкоголических. Мы не алкоголические, Ю. До міста Лева. Що ви хочете нам розказати по цього приводу? Дуже сподіваюся, що ми проведемо дуже гарний час у цьому гарному місці. Культурно сподіваюся України. Я хочу сказати, що місто Лева, буде варіння, буде палати. Місто Лева, буде палати. Thank you.
Що на цьому столі записався один москаль. Добре, передамо в штаб. Руки за голову і сказав, вперед! Вперед! Та куди? За що? Вперед, не дали москалю! Та куди? На Рапаліну буду стріляти. Та не треба! Бігом! Та я вашу булочку через паребрик кішов! Та не нам булочку! Тут пельмені даже нету! А ну руки за голову, я сказав! І куди це ви міняли? До стіни, до стіни! Руки! Правильно. Давай, ширше. Дай пельмени шо? Я буду жалуватися патріарху! Кирилу! Тому Кирилу зараз... Він мені сказав... Пізно всрався, братан. Пізно всрався. Це мене підставили! Хто? Ви мусили так сказати! Хто? Он той! Он, він! Давай в карцер! Він це хто? Давай, цей приїхав! Карцер, давай, в карцер! Так, не треба! Горілка, та й горілка. Давай, братан. Горілка, водка. Я не знаю, присяду. О, тричі ходьби. А то немає. Воду повне. Давай, повне. Так, воно горіло. Що? А що ж мені видали зброю вже з буяку? Що ти забрав? Думаю, що він жена, що він перевірений. Так, так, це було, це мене просто загіпнотизували 26-м кадром. Може, Петро? Я не думаю, що то його витримає. Це що, я біля? Я маленько на нього. Ну так, будемо відпускати вас. Можна, так, дякуємо. Зараз ми будемо горіти. Я не москаль, чесно. То ви часом не в Москву то надійшли? Клянись, стань на коліна. В Москву. Ви дивіться мені. Клянись, стань на коліна. Що ти не москаль? Я, ми вже всіх перевірили. Ніби чудо польське радіо нам відкривали той незнаний світ. Не жили всі такі бутово, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади, летячі історії смішні, розкажем.
примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперед роки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розпади. Розкажи, і справжнім друзям не забудь позвони, бо добре числе з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь. Бабака. В дорогу назад на Запоріжжя. А, вже в путь. Путь. Все, бабаки. Це був славетний відпочинок бабаків. Бабаки, йди додому. Три бабака. Це чудово.